Розгляд справи перед баніамістом будівлі для нової мерії знову відкладається. До суду не з'явилася сторона обвинувачення – представники спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Засідання перенесли на середу, 24 квітня. Раніше УСАП попросили суд зробити перерву для підготовки нового обвинувального акту. На думку прокурорів, для цього суд надав досить обмежені терміни. Минулого тижня сторона обвинувачення також не прийшла на засідання через неготовність нового висновку. На останньому засіданні повідомили, що акт вже готовий, але ще не затверджений керівництвом. Судді, у свою чергу, заявили, що у разі подальшого ігнорування прокурорами проведення процесу послідує певна реакція. Нагадаємо, обвинуваченими у справі заводу «Краян» є перші особи міста, зокрема мер Одеси Геннадій Труханов, його заступник Павло Вигельман та низка чиновників. На думку слідства, мерія придбала одну з будівель заводу «Краян» під створення нової мерії за відверто завищеною ціною. Місцева влада усі звинувачення заперечує.